Національний олімпійський комітет Львівщини підбиває підсумки. Нагородили найкращу спортсменку листопада – борчиню Тетяну Кіт. Відзначили спортивних журналістів та вручили посвідчення майстрів спорту. Детальніше у сюжеті Алли Васьковської. 2017-й для Тетяни Кіт почався не дуже вдало. Вона програла відбір на дорослий чемпіонат Європи. Проте переконана, справжні спортсмени йдуть до кінця. Але потім мені вдалося виграти чемпіонат Європи. До 23-х це мене вже як більше надало якби віри в себе. Потім я прийшла відбір на чемпіонат світу по дорослих. На чемпіонаті світу знову в мене якась така хвиля була. Підйом, спад. І от на світі до 23-х я все ж таки взяла цю світову медаль омріяну. Відзнаку Тетяна Кіт отримала за бронзову медаль на першому чемпіонаті світу з боротьби серед спортсменів віком до 23 років. Тепер борчиня та її тренер сподіваються, що наступний рік почнеться для них так само вдало, як завершився цей. Плани провести пару турнірів. На сьогоднішній день вони є рейтингові. І гарно виступити на чемпіонаті світу і Європи. Та відзначенням найкращої спортсменки листопада не обмежилися. Засідання було підсумковим, тому нагороди отримали і спортивні журналісти Львівщини. Також не оминули увагою новоспечених майстрів спорту та успішні ДЮ США області. Годі перелічити так, щоб когось не забути за видатними результатами. Відділення Національного олімпійського комітету Львівської області щомісяця визначає найкращих спортсменів спільно з обласною державною адміністрацією. Є чим похвалитися Львівщині і надіємося, що 2018 рік зараз спортивними досягненнями буде не менший. Серед володарів відзнаки найкращого спортсмена цьогоріч були Павло Коростильов, Юлія Ткач, Тетяна Кіт, Станіслав Горуна, Софія Прийма, Катерина Крива, Анастасія Возняк, Анна Музичук, Вероніка Марченко та Тетяна Клімченко. Тепер залишилось визначити найкращого спортсмена грудня. І можна спокійно святкувати в очікуванні нових спортивних досягнень.